сведения живого места, шестиво на волоске, и очень много усилий придется сделать реаниматологам, чтобы он выжил. Идет тотальная борьба за жизнь. Чотири десятки обстрілів щонайменше за добу стріляють з усього, а в українських позиціях в районі Троїцького луганські бойовики вдарили з далекобійної важкої зброї. Поляни коло наших опорних пунктів тепер буквально переорені вибухами. На власні очі в цьому пересвідчилась наша знімальна група. Вони тримають передову на околицях Троїцького понад півроку. Інформації для аналізу, запевняє, вистачає заочі. Я вже таких плотних обстрілів, як зараз, от я вже не відомо. Укроп на собі відчув усе. Він тут беззмінний вартовий. Після останньої ранкової навали його польова койка більше схожа на решето. Назва населеного пункту Троїцьке взагалі не зникає останнім часом із переліку фронтових сфер. На перший погляд може здатися, що це певне перебільшення, але якщо просто подивитися на озброєним оком на прилегле поле, картинка вимальовується красномовно, ось минулі вирви кількамісячної давнини, які вже торгують.